Ще одна схема нелегального виїзду ухилянтів за кордон. Цього разу організував її пастор однієї з протестантських церков у Чернівецькій області. Буковинець з двома мешканцями Дністровського району за 3,5 тисячі євро обіцяв чоловікам призовного віку допомогти втекти до Молдови за контрольно-пропускними пунктами. На підставі зібраних оперативниками СБУ доказів зловмиснику вже повідомлено про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення всіх винних до відповідальності.